Мої вітання, ви дивитесь АТВ. В студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Інсулін для хворих на діабет, чіткі правила розподілу землі між бійцями АТО та ліквідація комунального підприємства. На черговій сесії обласної ради розглянули близько 20 депутатських запитів та 27 проєктів рішень. Сесія обласної ради розпочинається з привітань. Подяку від центру зайнятості отримує перший заступник голови облради Анатолій Річкаль. Натомість подякою обласної ради нагороджують учня музичної школи Тараса Михайличенка. За високу майстерність музичного виконавства, самовідданість своїй справі, працьовитість та здобути перше місце на другому міжнародному конкурсі баяністів і акордеоністів класика та вар'єте імені Басфамільнова премія Ланчано, Ланчано, Італія. Дякую. Далі переходять до депутатських запитів. Їх майже 20. Одразу три звернення зачитує Володимир Поцелуєв. Про збір коштів для придбання лінійного прискорювача, необхідного для лікування онкозахворювань, відновлення автобусного маршруту Суми-Кровне та надання земельних ділянок учасникам АТО. Ми переконані, що мають бути чіткі правила гри для всіх військових. Кожен з них має розуміти чіткий механізм подачі клопотання про виділення земельної ділянки та довіряди влади. Тому ми звертаємося до керівництва області, до всіх профільних структурних підрозділів, які в цьому задіяні, місцевих рад, об'єднаних територіальних громад, розробити єдину пошагову інструкцію для учасників АТО, для отримання земельних ділянок, правоохоронним органам, з'ясовувати законність розподілу земельних ділянок між учасниками АТО на території Сумської області та проінформувати депутатів обласної ради про результати перевірок. Щодо алгоритму, то він чітко прописаний чинним законодавством. І всі чітко знають, яким чином отримувати ці ділянки, неодноразово розповідали. А стосовно того, що не отримують і не видаються ділянки, то просив би включити в цей запит, можливо, ще міського голову міста Суми. Тому що сьогодні, на жаль, майже там 85% ділянок – це ділянки учасників антитерористичної операції саме по місту Суми. В районах це питання вирішується. Ці три запити – наступний від опозиційного блоку про виділення 2 мільйонів гривень на інсулін і два запити від «Солідарності» про купівлю автомобіля для обстежень непрацездатних людей та діагностичного обладнання депутатський корпус підтримує. Я просто хотів би звернутися від цієї фракції нашої щодо можливості винайти кошти в сумі 3,5 мільйони гривень для придбання відео ендоскопічної стійки з гастродуоденокулоно скопічною системою. Це нові можливості, саме головне – можливості візуалізації. Про результати роботи звітує заступник прокурора області. За 9 місяців 2018 року на території області обліковано 9292 злочини, що на 6% менше, ніж за цей же період в минулому році. Рівень розкриття кримінальних правопорушень в області складає 52,3%. В державі це 42,3%. Як і раніше, проблемним залишається значне зростання кримінальних проваджень, які розслідуються слідчими Національної поліції області. У порівнянні з минулим роком залишок проваджень збільшився більше ніж на 14% і становить приблизно 26 тисяч проваджень. У порядку денному 27 питань, зокрема про внесення змін до програм економічного розвитку, соціального захисту населення та ліквідацію КП «Лабораторія по контролю за якістю харчових продуктів». Ви знаєте, ми все ліквідуємо, а що ж ми будемо создавати? Мабуть, ці ж лабораторії повинні для того, щоб вони все-таки виявляли. Якщо сьогодні керівник, який сьогодні є, там можна замінити, ну лабораторію треба зберегти. Дійсно, от якщо, дивіться, поставляли у госпіталь, надійшли неякісні тушки курчат. Його сьогодні стандарт, це не працює лабораторія, яка сьогодні державна є. Вона не працює на повну силу, тому що їй заборонено перевірки. А ми, як обласна рада, ми можемо призначати і перевіряти деякі підприємства. Чи мають юридичну силу ті висновки, які на сьогоднішній день робить не акредитована лабораторія? Ні, не мають. Друге питання. Що потрібно для того, щоб комунальний заклад акредитувати, і скільки на це потрібно коштів? Та і не тільки коштів, а і людського ресурсу. При тому на сьогоднішній день існує державна лабораторія, яка акредитована більш ніж
по 100 напрямкам, яка на сьогоднішній день за державні кошти здійснює моніторингове дослідження. Нам нічого не заборонено на сьогоднішній день робити, і ми ці дослідження робимо за державні кошти, не за обласні кошти, а за державні кошти. Висновки комунальної лабораторії не можуть бути використані як аргументи у судах, запевняє керівник управління Держпродспоживслужби і пропонує розробити обласну програму з контролю за безпечністю харчових продуктів. Це потрібно навіть зробити не тільки в дитячих закладах, а в усіх закладах, де є соціально незахищені верстви населення, а саме які не мають права вибирати, у яких немає змоги вибирати продукти харчування. Це і мешканці інтернатів, це і мешканці будинків для людей. Людей похилого віку, це і хворі, які просто лежать в лікарнях. За ліквідацію лабораторії голосують 39 із 52 присутніх, тож рішення прийнято. Підтримали депутати і зміни до бюджету. Було розподілено около 55 мільйонів. Основна доля – це більше 14 мільйонів – пішло на заробітну плату, на медицинські отраслі і освітянську. Тому там дуже багато хороших таких пропозицій були включені. Це і ремонти, це було і медоборудова. На три района по программе было выделено софинансирование с районов 6 миллионов. Это Тростянецкий, Сумский и город Королевец. И 6 миллионов дала областной бюджет на покупку рентген-аппаратов, которые центральные районные больницы нуждаются в этом, и поэтому область выделила. Также немаловажно, мы выделили 1 050 000 гривен по инициативе фракции оппозиционного блока на ремонт компьютерного томографа в Шоске, который уже около 3 месяцев не работает. Наостанок обранці віддали голоси за звільнення Сергія Моші із посади редактора газети «Сумщина». Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Свою роботу розпочав єдиний в області Миколаївський цукрозавод, що на Білопільщині. Нині на підприємстві працює 500 робітників. Колишньої слави цукрової столиці повернути вже навряд чи вдасться, та те, що цьогоріч Сумщина буде з власним цукром, вже очевидно. На цьому майданчику цілі гори цукрового буряка, а доверху навантажені машини підвозять ще і ще. На Миколаївському цукровому заводі таким обсягом лише радіють. Адже з 18 цукрозаводів на Сумщині цей єдиний, що залишився, і після кількох років простою нарешті запрацював. Завод запустили завдяки зусиллям почесного консула Азербайджанської республіки в місті Харків Афгана Салманова. Завод буде працювати в повному об'ємі. За цей період були дуже великі труднощі. С которыми мы сталкивались ежедневно для того, чтобы дойти до сегодняшнего дня. Но, слава Богу, они решились. Один из инициаторов, который настоял на том, что сказал, нет, завод должен работать, это я вам скажу, это токарь Владимир Николаевич, председатель областного совета. Это он за этот завод болеет, сам производственник. И скажу вам, что вот те проблемы, которые были, я вам говорю, в решении этих проблем он непосредственно всегда участвовал, помогал. Так что давайте поблагодарим. Голова Сумської обласної ради дякує колективу миколаївських цукровиків за те, що підготували завод до роботи. Певен, підприємство варте того, щоб його зберегти. Сумська область – це область, де завжди багато працювало сахарних заводів. Да? І втратити останній завод – це значить, ну, признатися в своем бессилии. За два дня вышли, да, на 2400 резки буряка. Я немножко понимаю, потому что я производник. Это уже хороший результат. В процесі підготовки до сезону переробки буряка на Миколаївському цукрозаводі подбали про зменшення споживання газу і про технічну модернізацію. Виконали капітальні ремонти на основних вузлах і устаткуванні, вдосконалили схему подачі води та інші етапи виробничого процесу. Думаю, що більше 10 мільйонів тільки ці заходи, не враховуючи остальних. Плануємо переробити весь буряк, який завеземо, з максимальним виходом цукру і з мінімальними втратами. Я думаю, 1150-160 повинні би переробити. За кілька днів на підприємстві вийшли на заплановану потужність і показують голові обласної ради вже кондиційний цукор, готовий до продажу. Большая благодарность инвесторам, это Афган Фанович Салманову. Ну, слава Богу, вот я держу в руке сахар, могу его даже попробовать, сладкий. И завод работает, работал и будет работать, потому что на следующий год уже есть планы для того, чтобы запускать его. Тут 500 рабочих мест. А ми, як власть, должны, за одно робоче місце ми повинні дратися. Працівники говорять, із відновленням роботи заводу до їх селища повернулось життя. Коли завод не працював, нам дуже погано було. То, що як завод працює, у нас посілок живе.
колективі дуже хороший, тому що завод працює. Це село, і селу потрібна робота, настрій людей. Люди хочуть працювати, люди стараються і працюють. Про перспективи виробництва цукру інвестори говорять, налаштовані працювати далі. Що касається наступного року, готуємо завод к запуску к очередному сезону. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Ще одне відкриття тижня в поліклініці Сумської районної лікарні. Тут оновили реєстратуру. Завдяки змінам у медичному закладі, запевняє персонал, процес відбуватиметься швидше, без тісняви та черг. Це приміщення не знало ремонту понад півстоліття, але продовжувало щодня приймати сотні людей. Тепер, запевняють медики, для роботи мають все необхідне. Кожен сотрудник, реєстратор, пользується комп'ютером, вносимо дані карточок, дивимося декларації, заключені, не заключені. Дуже удобно пользуватися, намного удобніше, ніж ми писали це все. Ми хотіли і стремились к этому, щоб було. Спасибо Владимиру Івановичу за це велике, що ми продвинулись вперед. Движемся к Европе, но нам очень нравится. Спасибо. Комфортно, уютно. И я думаю, пацієнтам теж подобається. Пацієнти задоволені. Від сьогодні їм не загрожують довгі черги в тісному приміщенні. Приємно, що сьогодні в нас таке свято, що ми не через одну дверцю зайшли-вийшли і товпимося, а це завжди, будемо так казати, це обличчя лікувального закладу. І приємно, що на сьогоднішній день адміністрація приділила, так сказати, не лікувальній мережі, а самому простому, де зареєструватися. Радує нас, пацієнтів, що приділяється особливо для нас, пенсіонерів. Я, як пенсіонер, задоволений тим, що ми сьогодні можемо прийти і отримати в будь-який час медичну допомогу. На оснащення реєстратури комп'ютерною технікою та меблями з районного бюджету виділили майже 120 тисяч гривень. Далі планують впроваджувати електронну медичну карту пацієнта. В цьому році також я звернувся до голови районної державної адміністрації Дорошенка Геннадія Володимировича з проханням все-таки як допомогти нам в цьому питанні, виділити кошти додаткові. І ці кошти були виділені в межах кошторису, дякуючи підтримці об'єднаних територіальних громад, які з нами всі співпрацюють, районна і Краснопільські. За рахунок цього ми змогли акумулювати кошти як на ремонт поліклініки, так і ремонт палат. І сьогодні ми бачили, зробили нормальну реєстратуру, тому що це наше обличчя і це зручно для людей. Головний лікар разом з очільником району оглядають хірургічне та гінекологічне відділення лікарні. Палати оснащені меблями, зручними ліжками, холодильниками і телевізорами. Я включила, я в шокі була. Smart TV, YouTube, все канали такі, всі є. Інтернет є? Так, добре відносяться, приходять. Це другий день. Зручні ліжка. Зручні, так, все все на кнопочках, все піднімається. Супер. Це результат тісної співпраці обласної, районної влади і об'єднаних громад. На ремонт вже стаціонарних відділень витрачено більше півмільйону коштів. І як нас пообіцяв нам голова адміністрації, що будемо продовжувати і далі в співпраці з нашими сільськими радами, з об'єднаними громадами, будемо продовжувати, тому що дійсно реформування починається там, де є хворі. Не стидно йти між людей. Раніше було, заходиш, плечі підгибаєш і соромно, і боляче, і від безсилля, і від того, що ми не допрацьовуємо. Сьогодні, з задоволенням, ви бачили рівень палат. Я знаю, у наших інших районах є такі палати, але максимум по одній на поверх. Ми зараз підводимо, що все це буде умови створені в кожній палаті. Але саме головне – це лікарі, це їх стимул, щоб вони не виїжджали в Польщу. Наше завдання – і придбавати житло для них, наше завдання – допомагати, робити певні надбавки до зарплати. Голова райдержадміністрації говорить, здоров'я українців, підвищення якості медичного обслуговування – це один із напрямків державної політики, який нарешті став пріоритетним. Був президентом Янукович, був президентом наш земляк Ющенко. У Ющенка хто були прем'єрами? Єханурова ми пам'ятаємо, Юлія Володимирівна Тимошенко ми пам'ятаємо і Янукович пам'ятаємо. У Януковича тим паче можемо переакувати, хто був прем'єр-міністром.
чому вони всі, знову зібравшись до влади, жодного разу, критикуючи нещадно курс Порошенка, жодного разу не говорять, а чого при них такого не було, як зараз? Ви гляньте, адже кошти з центру з Києва передані сюди. І всі ці успіхи не тільки того, що ми хочемо і стараємось, а ще й тому, що є можливості. Чому ці президенти кошти тримали в Києві, і треба було з торбою, чи з бутилкою, чи з конвертом їхати, щоб вибивати ці кошти? Сьогодні при Порошенку всі ці, ви ж бачите, кошти саме на місцях. Перш ніж збурювати людей, що як все погано, а чому б не порівняти кожного з цих великих, як я говорю, київських політиків, а що було при них? Нині завдяки коштам на місцях тривають ремонтні роботи у лабораторії лікарні. На умовах співфінансування з'явиться тут і цифровий рентген-апарат вартістю понад 4 мільйони гривень. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Відмова у наданні субсидії. З такою проблемою зіткнулися тисячі сумчан. Борці за справедливість, правда, вже мають рішення про їх поновлення від судів. Щоправда, таких небагато. Виконати рішення суду і повернути субсидії тисячам родин – такими були основні вимоги мітингувальників під стінами міського департаменту соцзахисту. Субсидія неможлива, бо враховується дохід зареєстрованих, але фактично не проживаючих членів родини і навіть колишніх чоловіків. А ще через те, що людина не працює. Саме ці умови, введені у травні 2018-го, обурюють сумчан. Через ці правки тисячі родин залишились без необхідної підтримки держави. Із-за того, що в мене дочка не працює, мені об'яснили, навіть якщо вона не виїхала за кордон, вона просто не працює, не стоїть на біржі праці, вона не має праці. Я не маю права на отримання субсидії. Коні совершенно в самому корні. Не треба було його і з мая місяця і випускати. Треба було согласовувати або якусь те саме до людей доводити. А то виходить просто в час і ходять більше такі пенсіонери, яким за 70. Треба зміняти. Я треба, що не можна такий закон. Не можна заплатити, бо нічим. Окружний адміністративний суд виніс низку ухвал, якими визнав дії Департаменту соціального захисту щодо відмови у субсидії незаконними. Чи враховуватимуть ці рішення при розгляді заявок на субсидію інших городян – основне питання до департаменту. А вот эти выставки суда, да, они будут учитываться в отношении только этого лица или в отношении всех лиц? Потому что у всех же примерно аналогичная ситуация. У одного, там не знаю, дети живут в Сумах по другому адресу, а у другого пенсионера за границей. Но суть не меняется. Они являются зарегистрированными лицами, но такими, которые фактически не проживают. Вот это будет выставок в отношении всех учитываться людей? Или каждому человеку придется обжаловать отказ в суд? І віддільно ходити по судам і тратити на це час. Відповідно до законодавства, яке на сьогодні діє, є порядок такий, що кожен громадянин має право звернутися до суду і або до комісії і обжалувати своє рішення про відмову призначення субсидії. Така відповідь обурює мітингувальників. Я согласен возглавить департамент на один месяц. Я вам всем раздам субсидию и выполню эти решения суду. И прикроюсь всегда вот этими разъяснениями. Мне не страшно поставить подпись. Давайте, вот я так понимаю, вы заступник. Если вы заступник, давайте так сделаем. Да. Вы сегодня пишете заявление на увольнение. Я пишу сегодня, завтрашним числом на принятие на работу. Иду к письковому главе. Прокажу, что там, экзамен. Хорошо, экзамен. И в течение там, я думаю... Конкурс. Вот. Конкурс. Я готов пройти конкурс и занять вашу должность ровно на месяц. Мне больше ничего не надо. Я готов. Вот вы предложили, я готов на этот шаг. Ця пропозиція лишається без відповіді. Натомість представники Департаменту соцзахисту говорять, відмовляючи у субсидіях, керуються постановою Кабінету міністрів, яку неодноразово пропонували змінити. Було ініційовано і направлено до прем'єр-міністра особисто і Міністерства соціальної політики звернення за підписом всіх депутатів і за підписом міського голови стосовно основних питань. Перше питання – це, звичайно, по розлученим, там, де мами і не проживають, але є дітки неповнолітні. Друге питання – по
ситуації, коли є зареєстровані діти, в основному у пенсіонерів, які фактично не проживають. Це звернення було за підписом міського голови направлено особисто прем'єр-міністру і в Кабінет міністрів України. Ми отримали в кінці серпня лист з міністерства про те, що наші пропозиції будуть враховані в постанові, яка буде прийнята з початком опалювального сезону. Поки вступить у дію нова постанова, розпочнеться опалювальний сезон, обурюються люди. Пенсіонери, що живуть самі, повністю оплачувати комунальні послуги не в змозі. Що ми будемо робити далі? Ми підемо по всім відповідальним чиновникам. От понеділок на 8 утра ми збираємося на площаді Незалежності, йдемо на апаратну нараду к меру. До цього часу я постараюся з ним зустрітися, передати резолюцію мітингу, передати рішення судів, передати роз'яснення правительства, щоб вони встигли підготуватися і проаналізувати, що ж там написано. Далі, якщо мер не прислухається, ми підемо к губернатору. Тобто, пусть вони проконтролюють, як виконуються делегірувані повноваження, як розглядаються документи, соблюдається ли процедура. В кінцевому ітогі ми знайдемо, хто тут винуват в цій ситуації, хто має нести відповідальність. Відповідальність, я вважаю, має бути одна. Як мінімум, це увольнення, а як максимум, це возмещення матеріального ущерба кожному, кому було відказано. Якщо це не подіє, звернуться до керівництва області, аби змусити Департамент соціального захисту стати на шлях захисту громади. Аліна Рудакова, Андрій Чешенко, АТВ. Проблема, як бачимо, на слуху. Міська рада і Департамент соціального захисту направляли до Кабінету міністрів власні пропозиції щодо спрощення процедури нарахування субсидій. Той порядок, який був в квітні, да, чи в травні? В травні, той порядок, який був прийнятий, ми, відповідно, з ним не погоджуємося. Ми стараємося, до речі, вже судове рішення також є, так? Є судове рішення адміністративного суду щодо, ну, єдине, що треба його побачити, що вони вирішили, чи дають вони нам можливості все ж таки впливати на дану ситуацію. А далі про північну столицю Сумщини. Шостка розвивається. У місті, яке відоме промисловими та оборонними підприємствами, створюють заклади культури та розвивають IT-сферу. Як живе районний центр сьогодні? Дивіться далі. На питання, чи любите ви Шостку, у місцевих однозначна відповідь. Районний центр на Сіверщині особливий, так само, як і його мешканці. Во-первых, она, ну как, маленькая, уютная, компактная, не знаю, мне наш город, по-моему, лучше всех. В місті Шостки живуть самі активні, самі такі, знаєте, сильні люди. Чому вони такі? Тому що тут оборонна промисловість, і люди загартовані таким життям, складним життям. Шостка – це саме північне місто України обласного підпорядкування. Ось ми такі сіверяни є, от так ми живемо, так ми і розвиваємося. Микола Нога працює на посаді міського голови з 2001 року. Говорить, основна мета – зробити місто успішним, а життя мешканців – комфортним. Очень хорошо с детьми занимаются. Много спортсменов, танцоров у нас хорошо идет культурно-массовая работа. Там фонтан построили, колесо обозрения, которое отсюда не видно. Ну а так жалко, что просто промышленность уходит. Видно, конечно, что стараются. Больше клумбы начали делать, облагораживать город. Аби забезпечити дозвілля та культурний розвиток районного центру, тут відкрили потужний арт-центр. Двоповерхова будівля у центрі міста – територія творчості, креативу та нових ідей. Тут у нас проводиться як галерейна діяльність, як презентаційна, як образовательна, да, в сфері именно живописи, скульптуры и так далее. И у нас еще тут активно начала действовать зона мастер-классов, которые, ну, как дети, так и взрослые могут себя попробовать и прийти отдохнуть, кто-то развлечься, кто-то просто что-то новое для себя открыть или просто вдохновиться картинами, например, которые выставляются, и после этого у них появляется яркое желание себя самореализовать, ну, хоть с какой-то творческой стороны. У нас эти условия здесь есть. Мрії місцевих жителів тут збирають у величезній паперовій скульптурі. Називається «Паперова мрія». Ідея зібрати всі мрії міста в одному місці, так, і надати ці такі, скажімо, скульптурі, так, такого магічного значення, що вона, ну, виконує ці бажання. За кілька метрів звідси здійснюються мрії поціновувачів технічних інновацій. Сучасний IT-центр у міській бібліотеці працює абсолютно безкоштовно.
Здесь есть много техники. Ну, во-первых, это компьютеры, рабочие места с компьютерами. Здесь есть 3D-принтер, на котором желающие могут напечатать себе какие-то эксклюзивные детали, разработать их, нарисовать и напечатать. Здесь есть фрезер, лазер, с помощью которых тоже можно платы делать печатные. Есть у нас несколько квадрокоптеров, которые можно запустить, то есть, ну, пока мы разрабатываем еще начинку на них. Также здесь делаем умные домики, которые в школах наших, с помощью которых дети учатся программировать, начиная с младшего возраста. Відвідав усі школи міста і розумний робот. Охочі можуть самостійно програмувати його дії. В IT-центрі розробляють інноваційні проекти не лише для міста та області, а й для світу. І це, говорить міський голова, тільки початок. Прийнята постанова Кабінету міністрів про передачу приміщень в місті Шостка для прикордонного загону. Це дасть змогу, поштовх теж для розвитку нашого міста. В цьому році аж три рішення уряд прийняв по місту Шостки. Перше – це розділили військову нашу частину, майно і нашого казенного заводу «Зірка». Друге – це те, що передбачено 14 місць до нашого інституту з мінімальними балами при ЗНО. І ось третє рішення по передачу приміщень для прикордонного загону. А взагалі Шостка живе, Шостка розвивається, і Шостка розвивається в напрямку IT-технологій, арт, мистецтва. Те, що підприємства промисловості працюють, це позитивно, і вони працюють з позитивними темпами росту. Але от сучасність треба вимагає і додаткових напрямків розвитку. У Шостці проводять обласний фестиваль хореографії «Поліські візерунки», фестиваль камерної та класичної музики «Поліська рапсодія», кінофестиваль «Поліський екран» та дитячий відкритий конкурс академічного співу. Працюють музеї славетних земляків, тричі героя Радянського Союзу Івана Кожедуба та письменника-етнографа Пантелеймона Куліша. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Відзначив своє 70-річчя Сумський державний університет. На офіційній урочистості завітало чимало гостей. Лунали привітання від президента України, керівників міста, області і багатьох друзів вишу, який прославляє Сумщину у всьому світі. 70 років з моменту заснування та 25 у статусі класичного університету. Від Сумської філії Харківського політехнічного інституту, яка складалася з двох факультетів, до фізико-технологічного інституту, а з 93-го року Сумського державного університету. Аби згадати, як все починалося, і вшанувати досягнення тепер вже сучасного вишу, зібралось чимало гостей. Він є закладом, який спроможний сьогодні демонструвати в українському системі, в українській системі координат показники одні з самих найвищих. І що особливо важливо, він має високий динамізм свого розвитку, він швидко йде вперед. І очевидно, що такий заклад мав би отримати в цій системі координат суттєво більш високе визнання. 51 спеціальність, 22 галузей знань. 16 тисяч студентів з 50 країн світу здобувають сьогодні освіту в СумДУ. Звідси вийшли тисячі висококласних фахівців, інженерів, медиків, айтішників, журналістів, економістів, правників. Бо, запевняють студенти, навчатися тут престижно, почесно і разом з тим відповідально. Наш університет молодий, не дивлячись на його вік, і кожен рік його процвітання робить так, що СумДУ є у тренді і є дуже сучасним. У нас є все, у нас є якісні умови навчання, у нас є яскраве студентське життя, у нас є розвиток уперед. Всі 70 років, говорить очільник вишу Анатолій Васильєв, були роками розвитку і роками здобутків. Ми входимо в топ-800, топову групу топ-800 за рейтингом QS, бази даних Шанхайського Times. Але мене більше тішить такий показник рейтингу QS, це третій зазначивши світовий рейтинг, він нас нещодавно, декілька років тому, відніс до топ-150 молодих університетів світу, що стрімко розвиваються. Оце наша молодь, це наші 70 років. Ректор говорить, університет має амбітні плани. В цьому переконані і в Національній академії наук. Великі перспективи є в університеті, тому що от колектив університету і його керівник Анатолій Васильович Васильєв, який є одним з найбільш потужних ректорів університетів в Україні, вони відчули потреби часу
в різноманітних сферах, в розвитку людини, в розвитку професійному, в розвитку суспільства. І роблять все, щоб задовольнити саме сучасні вимоги до людини і до професії, які потребує час. Цього дня колектив приймає вітання від президента і від Міністерства освіти. Мені дуже приємно, напевно, відзначити, і Анатолій Васильович добре про це знає, що скромний Сумський державний університет має здобутки, яким би пишався, напевно, кожний та самий національний університет України. Віднині Анатолій Васильєв має ще одну нагороду – медаль Григорій Сковорода від Національної академії педагогічних наук України. Ректор університету зізнається, за кожним показником стоять люди. Віддані університету, які люблять свою професію, щоденно докладають зусиль, аби рухатися вперед, розвиватися, ставати кращими та досвідченішими. Тому чимало нагород отримують викладачі та науковці СумДУ. Ви й надалі прославляли Сумщину і Україну. І якщо так всі працювали, як ваш колектив, ми, мабуть, були вже давні в Європі. Тому я вітаю вас з святом. Слава Україні! Дуже приємно, що саме Сумський державний університет зміг поєднати студентів з різних країн, з різними віросповіданнями, з різними поглядами, але з єдиним добрим, доброзичливим таким відношенням до нашої країни. Я щиро вітаю від себе особисто, від Миколи Олексійовича Клочка, від всієї державної адміністрації, всіх нас з цим святом. Бажаю здоров'я, миру, добра і віри в те, що Україна насправді буде могутньою, сильною європейською державою. Шановне місто Суми завжди буде надійним партнером. Сумська адміністрація, Сумська міська рада, обласна рада. Ми завжди будемо поруч, тому що ми знаємо, що ви член нашої родини. Шановний, вельми шановний Сумський державний університет. Якість, ґрунтовність і фундаментальність знань – незмінний постулат Сумського державного університету. Ювілей – гарна нагода, аби ще раз віддати шану тим, хто творив історію вишу. Почесні грамоти університету, затверджені вченою радою, ректор вручив почесному ректору Ігорю Ковальову, який більше 30 років очолював навчальний заклад, та почесному ректору Української академії банківської справи, що тепер є частиною СумДУ, Анатолію Єпіфанову. Час іде, а головний предмет гордощів університету лишається незмінним. Наукові школи, педагогічний колектив і більше 100 тисяч випускників, що працюють по всіх куточках світу. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Майже 100 саджанців буску. Такий подарунок зробили місту та рідній альма-матер учні класичної гімназії. Висаджену алею одинадцятикласники назвали символічно. Подяка вчителю. Як і 145 років тому, вдягнувши рукавички і озброївшись садовим реманентом, дівчата і хлопці, які за півроку носитимуть горде звання випускників класичної гімназії, беруться до важливої справи – відновлення історичного вигляду рідної альма-матер. Якщо подивитися на фотографії гімназії 19-20 віку, то вона утопала в сирені. І от це вирішили створити, тому сьогодні буде висаджено більше 80 кустів сирені нашими випускниками. Добрій справі, сонечко в поміч. Яскраві осінньої днини школярі разом із директором висаджують бускову алею. Зізнаються, вкладають у справу душу, адже розуміють, дерева – особлива пам'ять, яку залишають по собі. Дуже особливий для нас день, тому що ми, як випускники, саджаємо цей бузок у знак своєї поваги до школи. Для нас, як для випускників, це можливо момент, який ми запам'ятаємо на все наше життя. 5 лепестків на сирені, щасливий символ, ви знаєте, перед екзаменами, перед ЗНО. Будемо іскати і надіятися, що все буде добре. Наша гімназія буде пам'ятати, що от був такий випуск, який подарив алею сирені. Ми пам'ятаємо прошле і пам'ятаємо історію нашої школи. В первую очередь для меня это семья. Я считаю, что название не имеет никакой роли, никакого значения. В данном случае гимназия – это для меня люди, а не само здание. Та атмосфера, которая у нас здесь во время уроков. Останній дзвоник для них пролунає зовсім скоро. Цієї миті, зізнаються гімназисти, вони чекають із певним сумом. Адже доведеться розлучатися із рідним навчальним закладом. Для мене Олександрівська гімназія на самом деле стала вторым домом, поскольку я пережив достаточно тяжелый промежуток времени для себя. Да? Я переходил с нескольких школ, и вот гимназия стала для меня таким последним оплотом, который принял меня вот со всеми своими вот нюансами, проблемами. Секрет такого ставлення учнів до гімназії простий, говорить директор. Эти стены становятся близкими очень за те 7 лет, которые гимназисты учатся здесь. Благодаря чему? Ну, наверное, атмосфере любви. Потому что только любовью можно
вызвать любовь к учебному заведению, к учителю. Всі учні класичної гімназії стають студентами вищих навчальних закладів. Багато з них обирають шлях викладачів. Знання на всіх континентах. Випускники щороку збираються на гостини у рідних стінах. Тепер, певні, про них нагадуватимуть і ці паростки Буску. Школа, я думаю, це більше не о том, як рішати там задачі, примери, запам'ятати дати, хоча це все теж дуже важливо, і, безусловно, це пригодиться нам в будущем, но учителя – це ті люди, які учать нас житті і бути достойними людьми. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. А поки погода дозволяє, висаджуйте сквери, впорядковуйте квітники. А якщо не маєте бажання, просто насолоджуйтеся. І ніколи ні про що не жалкуйте. Інколи неприємності трапляються на благо, а мрії не втілюються до кращого. Побачимося за тиждень. На все добре.